переналаштуватись та пройти реабілітацію після пережитого. У Вінниці відкриють центр правової та психологічної допомоги для бійців АТО. Бойцы на самом деле остаются один на один со своими проблемами. Государство просто плевать на... Вот. Слава Богу, там вот я вернулся, руки, ноги на месте. Да, есть ребята, у которых там на самом деле там, ну, растениями фактически поприезжали. И никто ихними вопросами не интересуется. Ніхто, окрім волонтерів. Вони ж запевняють, допомога повинна бути комплексною. Для цього ж хочуть об'єднати свої сили у одному приміщенні. Тут працюватимуть і психологи, і юристи. Планується, що все-таки вже буде оформлений телефон, на якому буде сидіти адміністратор, і ми розрекламуємо цей номер, на який будуть телефонувати люди. І за потребою телефон, наприклад, психологічної консультації, графік чергування, тобто, чи навантаження психологів, адміністратор записує до психолога і люди сюди приходять. Свою роботу спеціалісти виконуватимуть безкоштовно, тому зможуть приймати бійців лише у свій позаробочий час. За словами волонтерів, більше проблем виникає саме у юридичному плані. Найчастіше у бійців АТО виникає три головних питання. Касательно учасника бойових дій, касательно отримання одноразової грошової допомоги при втраті працездатності, а також це отримання земельних ділянок. Не всі бійці, учасники АТО, знають, як правильно зробити, як правильно оформити документи і як, в яких виглядах їх подавати. Створювали новий осередок волонтерства з допомогою підприємців. Вони ж допомагали з орендою приміщення та ремонтом. За їх словами, центр діятиме постійно. Ми ж не тільки будемо працювати із хлопцями-затошниками, також є складні сімейні обставини, також діти, які потребують. Це, я думаю, що цей центр він на роки. Поки що приміщення працює в тестовому режимі. Необхідні ще деякі меблі. На черзі також вирішення організаційних питань. На протязі найближчих тижнів, я сподіваюся, ми обживемо це приміщення і воно стане більш таким, скажімо так, затишним. Тобто ремонтні роботи закінчені були буквально на минулому тижні і зараз проходить процес, скажімо так, запуску налагодження цієї роботи. Самі ж бійці запевняють, такі центри допомоги просто необхідні і повинні були відкриватись на загальнодержавному рівні. Адже кожному, хто повертається із зони АТО, необхідно хоча б розповісти про свої проблеми. Мені коли Людмила Івановна розказала, що це як чаша, говорить, переповнена. От ти чим більше там розмовляєш по цьому поводу, вона коли-то буде пуста. Ну, тільки у кого-то це там займе год, у кого-то два, там, може, у кого-то 10 років. Також для повноцінної роботи Центру психологічної та правової допомоги організатори шукають можливість сплачувати робочий час хоча б адміністратору, який прийматиме дзвінки. Дар'я Хижнікова, Аркадій Іпатов. Новини. Телеканал Еверест.